Ця кривава історія розпочалася ще в 2005 році. Тоді підозрюваний пограбував киянку. Столичні правоохоронці оголосили молодика в розшук. Тікаючи від правосуддя, чоловік переховувався на Хмельниччині і заодно скоїв найкривавіший злочин. 2008-го у Теофіпольському районі разом із спільником він вдерся до помешкання селянки. Нападники силою забрали у жінки 4,5 тисячі гривень. Потім загорнули постраждалу у килим і підпалили. За 8 днів від отриманих опіків бідолашна померла в лікарні. Коли провели вже ряд експертиз, в тому числі експертизу молекулярно-генетичну, встановили, що причетність однієї особи, яка була відразу затримана, а згодом встановили причетність іншої особи. Один із підозрюваних відразу був затриманий. Кримінальне провадження було направлено до суду, він був засуджений до 9 років позбавлення волі. Інший відразу після скоєння злочину зник, його місце встановлено, місце знаходження не було відоме. Перебував в розшуку аж до травня цього року. Тікач розповів, що довгих 11 років переховувався чи не по усій Україні. Навіть деякий час жив у Криму за підробленим паспортом. На Хмельниччину поїхав, аби провідати матір і дружину. Дорогою назад у Кам'янці-Подільському його і затримали правоохоронці. Я не винен ні в чому. Взагалі ні в чому. Слідство покаже. Поліціянти кажуть, під час слідчого експерименту затриманий відтворив усі деталі того злочину. Нині слідчі чекають на результати ряду експертиз. Далі справу скерують до суду. За скоєне втікачу загрожує покарання, передбачене щонайменше 2 статтями. На даний час ми оголосили попередню підозру за статтею 187 частина 4 Кримінального кодексу України. Це розбійний напад, поєднаний з проникненням в житло особи, а також застосування фізичної сили щодо потерпілого. А ще інкримінується злочин, передбачений статтею 121 частини 2 Кримінального кодексу України. Це заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що потягли смерть потерпілої. Юлія Стафурова, Кам'янець-Подільський район, для інформаційного випуску.